21 лютого вночі 10:45 рятувальники отримали виклик за підвищеним рангом. В Запорізькій обласній інфекційній лікарні помилково спрацювала автоматична система сигналізації на ємності з киснем кисневої станції. За підвищеним номером виклику відразу було направлено 5 одиниць техніки та 24 чоловік особового складу. Як з'ясувалося в ході попереднього розслідування, киснева станція складається з двох окремо розташованих ємностей, сумарна міськість яких складає 10 кубічних метрів. На даний час станція в експлуатацію не введена. В ємностях знаходиться приблизно 1 метр кубічний кисню. Обладнання для кисневої станції було закуплено і змонтовано за рахунок коштів ПАТ «Запоріжсталь». Прес-центр повідомляє, припускається, що спрацювання датчиків відбулося через перепад температури повітря навколишнього середовища, різкого потепління після тривалих морозів. Точні причини помилкового спрацювання сигналізації встановлять і усунуть фахівці з пусконалагоджувальних робіт. О 23:40 співробітники фірми, яка обслуговує кисневу станцію, за допомогою газоаналізатору перевірили всі з'єднання на предмет витоку кисню. Ймовірною причиною спрацювання аварійної сигналізації став збій в системі оповіщення. За результатами обстеження витоку не виявлено. Наразі систему оповіщення налагоджують, але киснева станція в експлуатацію не введена і не функціонує. Призначена детальна перевірка.